Вы помните, кстати, тот момент? Вот, в принципе, любая автономия, но в любом государстве европейском, там куча автономных образований есть в европейских странах, она обычно создается на основе там коренного народа. Там, баски, там, я не знаю, там разные еще есть. Тобто є об'єктивні підстави для здесь цього. вы, во-первых, говорите, что это было внезапно. Во-вторых, автономия явно была создана русская, при том, что рядом есть Россия, как бы русские люди имеют свою страну. Да. Вот это было плод договоренности кого-то с кем-то, как вы говорите, Кравчука с кем-то, подковерных каких. Вот какая ваша версия, или может быть вы что-то знаете? Це не версія, це знання. Ну, хорошо, тем це знання. Отже, дивіться, на той час в Криму була... В Криму це була область, і в Криму, звичайно, була обласна партійна організація. Першим секретарем обкому партії Криму був такий Багіров. Помним. Отже, тоді по домовленості з Багіровим, але все йшло через Москву, бо сам план утворення так швидко, повторюю, з органами державного управління, він був би неможливий. Якщо б це була просто, ну скажімо, якась новела, якась... А може це з Москви просто спустили звичайно, все це устройство? Звичайно, що з Москви, звичайно. Але оскільки не було соціального замовлення, ніхто в Криму не говорив, дайте нам автономію. Ніхто в Україні не казав, що давайте ми зробимо автономію. А кримські татари тоді тільки возвращались. Взагалі, кримські татари, от ви поставили запитання правильно, в тому, що світ не знає прецедентів, коли би перетворили якусь територію в щось державоподібне або в державу, згідно з конвенціями Організації Об'єднаних Націй, без того, щоб визначали, що на цій території є етнічна національність, корінний народ. Отже, взагалі тоді не розглядалось питання взагалі, ніби вас не існувало. Николи, ни до того, а может, ни после того. Валерий, может, они это делали, но как версия, я просто с вами скорее спрашиваю, даже чем дискутирую, я не знаю, тогда молодой совсем был. Хотя в Крыму был уже. Мои, кстати, бабушка с дедушкой как раз тогда переехали, 88-89 год, и они вот это все проходили. Там, конечно, ни до чего было, просто выжить надо было. Было очень тяжело. А есть такая вероятность такая, что вот этот договор как бы с Россией насчет Крыма делался, и это АРК делалось как раз для того, чтобы до массового возвращения крымских татар, да, чтобы придушить крымско-татарское национальное движение, чтобы не дать крымским татарам стать хозяевами на своей земле. Одна з функцій цього всього сценарію було і це. Одна з функцій. Це, я би сказав би, така гуманітарно-політична етнічна функція. Але передовсім були політико-військові, політичні функції. Вони якраз на той час, бо, погодьтеся, кількості кримських татар на своїй етнічній батьківщині тоді було замало. І ця кількість не відігравала якоїсь стратегічної, якоїсь критичної ролі у визначенні, яким Крим буде. Яким Крим буде, визначало, він буде або українським 100%, або він буде російським, що було неможливо на той час, або він буде автономним і грати свою роль. І так воно і почалося. Ви ж пам'ятаєте, перший референдум стосовно самовизначення Криму як території, яка нібито тяжіє до Росії, була спроба президента Мішкова, за що його скинули з посади, ліквідували посаду президента як фактор ризику того, що Крим може бути відторгнутий ще тоді. Але, знову ж таки, повертаючись до фундаментального питання, до кримських татар, от на сьогоднішній день, якщо перескочити от з того часу, зараз, я з 2014 року не втомлюсь повторювати, що якщо і є можливість і вирогідність, а сподіваюся, вона є, повернути Крим, передовсім не Україні, а кримсько-татарському народу. Это, для нас это одно и то же, потому что, ну, вы же понимаете, там этничное большинство всегда будет русским, ну, на долгое время будет русским, это очевидно. Хто знає. Ну, смотрите, крымские татары... Залежить від державної політики самої України. Ну, пока мы имеем вот такую ситуацию, когда крымских татар даже до оккупации было около 15%, да? Да, крымские татары уже играли заметную роль в Крыму, у нас были лучшие СМИ, крымских татар уже появился бизнес, все это они сами делали,
обустраивали, строились. То есть крымских татар было математически немного, но их все замечали уже, да, и даже вот люди из Украины приезжали, они видели, им казалось, что крымских татар очень много, хотя математически было не очень много. Но вот и вся дальнейшая политика, даже после Мешковщины, вот этой, после всего, она подтверждает вот мою версию о том, что эта АРК была создана для того, чтобы не дать крымским татарам заявить о своих политических правах, и чтобы делать вот русское большинство, вот такое арифметическое, в основном приезжее большинство после депортации, да, чтобы оно контролировало и зажимало крымских татар. Не давали места во власти, в правоохранительных органах, не давали никуда, ну, везде душили. И так продолжалось на протяжении всей истории практически, ну, с небольшими, вплоть до аннексии. Вот с чем это связано? Менялись власти в Киеве, да, разные были, и даже Ющенко был, но при этом все равно права крымских татар ни разу не были четко заявлены адекватно ситуації. Правильно, да. Це те саме, що і здійснювалося Радянським Союзом, коли населявся Крим росіянами, причому якими? Відставними, як правило, військовими, тобто такими не просто русскими, а совєтськими, комуністичними діятелями. І штучно зменшилась кількість українців, етнічних українців на території Криму. І от наслідок цього, що ваш народ депортували, вигнали з своєї батьківщини, українців в Криму була критична меншість, а більшість була оголтілих комуна совков. Ми маємо зараз оцей результат, коли Крим від'єднався від України з дозволу і з бажання, і треба бути чесними, більшості населення самого Криму. Постає питання, от при всій цій гносології, при всьому цьому історичному знанні, як воно сталося, які помилки, вірніше це не помилки, це були усвідомлені кроки, повторюю, утворення автономії, інституту президента Кримської автономії, інституту Верховної Ради, Конституції і так далі, органів місцевого самоврядування. І ще один штрих. Юлія Тимошенко підписує відповідні, як ви знаєте, угоди по газам. І внаслідок цього Харківські угоди, які були ратифіковані під яйця, які билися на голові у Литвина Верховною Радою, це Харківські угоди, які подовжили на 45 років перебування кримського чи військового флоту Чорноморського Росії на території Криму. Тобто тут є ще військовий компонент, який є, так мовити, підґрунтям оцим силовим, силовими підвалами для того, щоб в Криму сталося те, що сталося.